Добрий день, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події четверга, 8 листопада. В студії Андрій Усов. Зараз у Херсонському національному технічному університеті на кафедрі дизайну нагороджують переможців 5-го всеукраїнського конкурсу книжкового знаку, присвяченого пам'яті заслуженого художника України Фелікса Кідера. Там працює Світлана Піцан, вона у нас на зв'язку телефоном і коротко розкаже, що там відбувається у ці хвилини. Як розказала нам завідувачка кафедри Олена Чепелюк, всього було 160 учасників. Вони надали на розгляд журі 220 екслібрісів. Конкурс книжкового знаку був започаткований 10 років тому кафедрою дизайну Херсонського національного технічного університету, присвячений пам'яті Фелікса Кідера, заслуженого художника України, херсонця, який багато працював над створенням різних екслібрісів. Конкурс цей сьогодні вже всеукраїнський. Цього року, окрім студентів Херсона, в ньому взяли участь молодь з Києва, Луцька, Харкова, Луганська. Всього 16 міст України представлено. Переможцями визначено 21 конкурсанта. Конкурс книжкового знаку проходить в рамках святкування 20-ліття кафедри дизайну. Тож на цей захід приїхали і гості з інших країн світу, зокрема майстри з Індії. І у ці хвилини вони якраз демонструють на ткацькому верстаті, як виготовляють традиційні тканини. Це була наша кореспондентка Світлана Піцан. Вона зараз у Херсонському національному технічному університеті на кафедрі дизайну, де нагороджують переможців 5-го всеукраїнського конкурсу книжкового знаку, присвяченого пам'яті заслуженого художника України Фелікса Кідера. Відеосюжет наших кореспондентів дивіться у наступних випусках новин. Міський голова Херсона Володимир Миколаєнко підписав рішення виконавчого комітету про підвищення тарифу на проїзд в громадському транспорті. Вчора документ був опублікований на сайті міської ради. З 9 листопада за одну поїздку в громадському транспорті з 4:30 до 20:00 потрібно платити 6 гривень, з 20:00 до 23:00 – 8 гривень. Для школярів з 1 вересня до 1 червня до 19:00 ціна проїзду 3 гривні. До 1 лютого перевізників зобов'язали обладнати маршрутки GPS-трекерами і надати онлайн-доступ до даних міському управлінню транспорту. Сьогодні у спортивній залі Херсонської державної морської академії відбувся фінал міських змагань з морських багатоборств. Кубок морської академії виборювали школярі. На заході побували кореспонденти Суспільного, вони тільки не повернулися і готують матеріал до ефіру. А зараз короткий анонс. Протягом року у міських змаганнях з морських багатоборств взяли участь 36 команд із різних шкіл Херсона. До фіналу дійшло 13. Наша команда «Марячки», наш девіз. Збираються кращі з найкращих. Сьогодні ви побачите найбільш здібних дітей, які здібні до цих наших конкурсів. Це діти, які з року в рок займаються у нас, деяких і багатьох переможців я бачив тут і минулого року. Але ж сподіваюся, що до нас прийдуть і нові діти. Нового року ми побачимо нових вихованців, які також дуже достойно виступлять у цих змаганнях. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал у Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А наступні таврійські новини о 17:00. Їх проведе моя колега Анна Коробова. А я з вами прощаюся. До побачення.